228 людей вакцинували Pfizer-ом в Одеському обласному центрі соціально значущих хвороб. Із проведенням вакцинальної кампанії та роботою центру ознайомилася тимчасово повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. До Одеси вона прибула з робочим візитом. Подробиці – далі. Так, свої черги на отримання вакцини очікували охочі біля Одеського обласного центру соціально значущих хвороб. Тут вони спочатку заповнювали згоду на щеплення, отримали інформацію про вакцину, після чого їх реєстрували. Была информация по всем лечебным учреждениям и на нашей базе о том, что у нас сегодня будет проводиться вакцинальная кампания вакциной Pfizer. Все желающие, пожалуйста, пришли, получают. У нас работает две мобильные бригады, вот 300 человек сегодня пройдет. Мы приехали помочь наших населению провакцинировать Pfizer, вакцина Pfizer. Это идет первичная вакцинация. Да, уже человек 40 мы привели. Пока побочных явлений ни у кого нет, все идут с удовольствием, все здоровенькие, сознательно люди идут, никто никого не уговаривает. Спостерігала за процесом вакцинації тимчасово повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. Її ознайомили з роботою центру і провели ним екскурсію. Каже, попри зменшення кількості хворих, вакцинуватись необхідно. Я мала можливість оглянути приміщення, де проводиться підготовка і саме вакцинування. Я спостерігала за відвідувачкою та за самим процесом отримання вакцини, а також розмовляла з іншими людьми, які вже отримали вакцину. Я зрозуміла, що вони відчувають психологічне полегшення від того, що вони вакцинувались, і за 2 тижні можуть вважатися повністю захищеними. Про кількість вакцинованих в Одеській області розповіла заступниця начальника департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Юлія Рудька. 85 тисяч осіб отримали першу дозу та 25 тисяч вже отримали 2 дози. З 30 травня кожні вихідні у нас працюють центри масової вакцинації. Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.